Бюджет участі діти. Експериментальний проєкт під такою назвою запровадять цьогоріч у Кам'янському. Першими учасниками стануть три школи в різних районах міста – 31, 37 та 29. Вони представлять ініціативи з розвитку шкільного та пришкільного простору. У чому особливість проєкту та як школярі мріють змінити свої заклади? Далі в сюжеті. Юрко навчається в 37-му навчально-виховному комплексі Кам'янського. Хлопець займається футболом вже декілька років і регулярно грає на шкільному подвір'ї. Втім, зізнається, ворота на полі лише одні, і вони завеликі для деяких школярів. Тому у хлопця є мрія – оновити шкільне футбольне поле. Цей проєкт буде корисний, тому що буде дуже удобно попадати по воротам, бо коли ти стріляєш по тим воротам, там не, ну, воротар не достає, і ми кажемо, що не було гола. А так ворота будуть нормальні по висоті, і воротар буде доставати. А ось 11-класниця Анастасія хоче, аби на шкільному подвір'ї з'явився новий спортивний майданчик. У нас дуже багато, і в моєму класі, і в усіх класах дуже багато спортсменів, і хочеться, щоб в нас було не тільки два спортзали, а ще й на шкільному подвір'ї, якому ми займаємося восени. Щоб допомогти учням реалізувати такі ініціативи і дати можливість впливати на вирішення питань, які їх стосуються у Кам'янському, і запровадили пілотний проєкт «Бюджет участі діти». Його першими учасниками стануть три школи. Це мають бути проєкти, продукти яких безпосередньо, а не опосередковано направлені саме на учнів. Це не можуть бути там утеплення школи, або заміна вікон, або дах, або підвал, чи щось. Оце те, що опосередковано. Це можуть бути там зони відпочинку, якісь там класи, якісь їхні зони, де вони проводять там вільний час. Футбольне поле та спортмайданчик – не єдине, про що мріють у 37-му НВК. Тут навчаються 749 учнів. І в багатьох є ідеї, каже директорка. Вже висунули 4 проєкти. Їй найбільше сподобалась ініціатива створити шкільне радіо. Ми дуже хочемо, щоб в нас в школі було шкільне радіо. Діти навіть вже попридумували різні рубрики, які будуть. Як буде починатися день в школі, коли буде шкільне радіо. Відмінність проєктів, які подаватимуть на бюджет участі діти, їх вигадуватимуть і створюватимуть самі школярі. Щоб допомогти їх оформити, попередньо проведуть навчання, кажуть в департаменті економрозвитку Кам'янського. Буде друга половина вересня, буде навчальний етап, коли дітей та дорослих, вчителів та батьків і адміністрацію школи будуть навчати, як саме писати проєкти. Потім ми залишимо дітей тижні на два, щоб вони напрацювали свої ідеї і почали писати проєкти. Після чого робоча група направляє на департамент економічного розвитку, і ми вже дивимося, чи всі правила бюджету участі діти були дотримані в тих проєктах. Школи-учасниці зможуть подати необмежену кількість ініціатив, але переможуть лише дві в кожній школі. Голосуватимуть також виключно учні. З бюджету Кам'янського на реалізацію ідеї юних кам'янчан виділили 180 тисяч гривень. У міськраді кажуть, якщо пілотний проєкт вийде успішним, його поширять на всі освітні заклади міста. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».